Вітаю вас в ефірі «Інформаційний підсумок» у викладі журналістів ТТБ. На початку коротко про головне. Показник ефективності роботи антимонопольного комітету зріс у 2012 році вдвічі і становить 1 мільярд гривень. 8 листопада церква вшановує святого великомученика Дмитрія. Знайти роботу людям з особливими потребами з нового року стане простіше. А тепер детально про ці та інші події. Будівельна галузь – це локомотив, який може підняти економіку України, заявив прем'єр Микола Азаров. Урядовець побував на київському заводі із виробництва залізобетонних конструкцій – домобудівний комбінат номер 4. Азаров ознайомився із проектами будинків, що спорудять для програми «Доступне житло». В уряді хочуть зробити цю програму більш масовою, адже будівельна індустрія зараз завантажена лише на 30-40%. А все через те, що немає попиту на житло. Саме це не дозволяє завантажити потужності підприємств повністю. Відтак, уряд готує відповідні рішення, аби виправити ситуацію. Крім того, прем'єр нагадав, в країні реалізується одразу кілька програм. Зокрема, 30/70 – програма іпотечного кредитування здешевлення кредитів. В уряді розуміють проблему будівельників, які ці будувати хочуть, але не можуть, адже українці мляво купують житлову площу. Відтак і фінансування галузі залишає бажати кращого. Однак прем'єр вихід із ситуації знає, урядовець каже, треба підвищувати попит на житло, адже зараз будівельна галузь завантажена лише на 30-40%. Вопрос простой, казалось бы, и одновременно чрезвычайно сложный. Где найти финансовые источники, финансовые ресурсы для, прежде всего, спроса, потому что он готов в два раза больше строить, но кто возьмет, кто купит? Несмотря даже на то, что цена на строительный, на один квадратный метр в целом по стране за последний год-полтора значительно снижена, тем не менее, такого бурного роста спроса на квадратный метр нет. Это факт, который надо признать. А, соответственно, стоит вопрос о том, чтобы организовать программы государственной поддержки. И мы, строительная индустрия, прежде всего, и мы в этом направлении идем. Водночас влада продовжує реалізовувати програму «Доступне житло». Наразі в Україні лише 33% молодих сімей мають власні квадратні метри. А таких має бути більше, вважає глава уряду. Крім того, прем'єр нагадав, в країні це не єдина будівельна програма. Реалізується ще кілька. Зокрема, 30/70, програма іпотечного кредитування та програма здешевлення кредитів. Стоїть питання про те, як зробити цю програму значительно більш масовою, значительно більш доступною для людей. І ми зараз готуємо такі рішення. Прем'єр-міністр додав, що для вирішення цих питань держава розробляє відповідні програми і надалі планує зробити їх більш масовими і доступними. Показник ефективності роботи антимонопольного комітету зріс у 2012 році вдвічі. У грошовому еквіваленті це 1 мільярд гривень. Найбільше порушують зафіксовано у сфері охорони здоров'я, ЖКГ та паливо-енергетичному комплексі. Поділитися своїми досягненнями у боротьбі з монополіями зібралися експерти з різних країн Європи та Азії. Деталі у репортажі. Більше ніж на 400 мільйонів гривень оштрафував антимонопольний комітет картель з торгівлі лісом. За словами голови комітету Василя Цушка, хоча це лише 10% від обігу компанії – максимальний розмір штрафу, але більшість порушників краще б сіли за грати, аніж виплачували ці гроші. Тож такий спосіб покарання справді дієвий. Спершу організацію попереджають про знайдені порушення, а вже потім штрафують по максимуму. Якщо для самих злісних нарушителів приміняють нашу крайнюю меру 10% от оборота за прошлый год, это, думаю, многие будут готовы сесть, чем платить такие деньги. Штрафы в десятки миллионов долларов сегодня на пространстве бывшего Советского Союза, которые взысканы, имеют только Украина, Казахстан и Россия. Только три страны. А если брать европейские страны, там очень немного стран, которые достигли такого, если говорить про штрафы. Водночас перший віце-прем'єр Валерій Хорошковський зазначив, що в Україні для гарного розвитку не вистачає розвиненої антимонопольної системи. Якщо вже країна перейшла на ринкову модель економіки, комітет повинен стати одним із важелів впливу на економічне середовище. Адже втручання з боку держави не має успіху. Необхідно переосознати роль антимонопольних відомств в кожній країні
и найти ту новую возможную политику, которая также может предотвращать кризисы, подобные тем, которым на сегодняшний день впервые попало все мировое сообщество. Також в антимонопольній політиці країн Митного Союзу може з'явитися єдиний антимонопольний орган, адже різниці між документами антимонопольного законодавства країн СНД майже немає. Три країни – Росія, Казахстан і Білорусь – сьогодні практично закінчують виробку модельного кодексу наших трьох країн. Когда-нибудь, може бути, не буду забігати вперед, він може стати єдиним антимонопольним кодексом на всі три наші країни. Антимонопольний комітет почав розслідування монополій в обленерго, облгазах та водоканалах. Розпочато серйозні справи щодо оренди земель сільськогосподарського призначення та незавершеного будівництва. Кабінет міністрів України рекомендує перенести у 2012 році для працівників підприємств, установ і організацій, яким встановлено п'ятиденний робочий тиждень з двома вихідними на суботу і неділю, робочий день з понеділка 31 грудня на суботу 29 грудня. Ці рекомендації не стосуються банківських установ, органів Пенсійного фонду України, Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» та Державної казначейської служби, повідомляє Уніан. Восьмого листопада церква вшановує святого великомученика Дмитрія. Наш репортаж із церкви Возвиження Чесного Животворящого Христа Господнього Української Православної Автокефальної Церкви, де настоятель, до слова, іменинник Дмитро Лисак. Святий Дмитрій жив у другій половині 3-го століття у місті Солуні, де його батько був високим цісарським достойником. Після смерті батька цісар Максиміліан зробив Дмитрія солунським проконсулом. З дитинства святий Дмитрій виховувався у християнській вірі, яку згодом ревно проповідував. Побажати вам долі, щоб ви були великими борцями за Україну, щоб ви відстоювали свою незалежність, щоб ви відстоювали мову, культуру, традиції, звичаї, адже він є прикладом для всіх нас, для цілої України. Будьте гідними, достойними правителями не тільки держави, але як в духовному, так в соціальному, так в родинному, так в сімейному житті. Я зичу вам долі, я бажаю вам щастя, я бажаю вам Божого благословення, і нехай ласка Господня сходить над вами і над вашими родинами і сім'ями, а Матінка Божа ваш і рід покриває семафором повсякденно, повсякчасно, навіки, вічні. Амінь. Велику віру святого Дмитрія прославив Господь Бог не тільки різними чудами після його смерті, але також нетлінністю тіла та мироточивістю. Дар його чуда зцілення стає джерелом великого і широкого культу святого Дмитрія. До його гробу щороку йдуть сотні прочан. У 5 столітті над його гробом побудували величний храм. Більше 200 церков збудовано на честь святого Дмитрія. За народними традиціями після святого Дмитрія уже не справляли весіль. В цей день звертали увагу на погоду. Вважали, день на Дмитра без снігу зими не буде, а якщо сніг і мороз, то весна буде пізня і холодна. Усіх, хто носить ім'я Дмитро, вітаємо з іменинами. Ярмарок сільськогосподарської продукції планують провести у суботу, 10 листопада. Таке розпорядження видав голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Торговиця розпочнеться о 9 годині ранку і проходитиме традиційно на чотирьох масивах. Майдан мистецтв, перехрестя вулиці Миру і Дружби, на вулиці Лесі Українки біля будинку 39, а також на вулиці Леся Курбаса на майданчику ринку Галицький. Визвана проведення ярмарку тим, що дуже багато продукції було продано на попередній ярмарці на майже на 5 мільйонів гривень. Це ще ніколи в цьому році ми не продавали. І все, що вивозили, майже все розкупили. Голова адміністрації Валентин Анатолійович Хопняв прийняв рішення, що треба провести ярмарку знову ж таки через два тижні, тому що ми ще забезпечили попиту міського населення у продуктах харчування на зиму, і ми знову ж таки проводимо ярмарок. Ціни будуть, я вже сказав, такі ж не вищі, як на минулій ярмарці, а це показник того, що розкупили всю продукцію, я вже сказав, майже на 5 мільйонів гривень. От, для прикладу, я кажу, що тільки на східному масиві на Лесі Українки тільки одного цукру було продано більше 50 тонн.
і на продовження теми сільського господарства. З нагоди завершення осінньополових робіт і відзначення Дня працівника сільського господарства у Тернополі спечуть коровай вагою 1 тонну. Український традиційний хліб розмістять на театральному майдані у п'ятницю 16 листопада о 15-й годині. Смачний коровай із зерна нового врожаю зможе спробувати кожен охочий. Працівникам комунальних підприємств обласне казначейство уже більше 2 місяців не виділяє кошти на заробітні плати. У чому причина, не кажуть. На знак протесту більше 1000 комунальників сьогодні пікетували Головне управління Державного казначейства України в області. На роботу ходимо, а грошей не платять. Обіцянками ж сім'ї не прогодуєш, кажуть комунальники Тернополя. Тому і прийшли відстоювати те, що належить їм. Стоїмо, бо не дають зарплати 2,5 місяці. Люди не мають за що платити квартиру, не мають за що їздити на роботу, не мають сім'ї кормити. В кожного сім'я 2,5 місяці не оплачують ні копійки. Принаймні нам, місцеві. А як пояснюють? Пояснюю, що казначейство не дає грошей. Що робити, якщо сьогоднішній пікет не дасть результатів? Будемо надіятися, що дасть. А якщо не дасть, прийдеться якісь другі міри приймати. Прийшли ми сьогодні, щоб дали нам гроші. Сказали, що бюджетникам до січня місяця не буде грошей. Так що ми прийшли сюди, щоб нам дали гроші. Ви зараз не маєте грошей, не виплачуєте. Як живете, як виходите з ситуації? Виходимо як ситуації. Тепер ще нам трошки заплатили, ніби ще. А сказали, що не буде вже більше грошей, не буде до січня місяця. Не віддають зарплати на роботу, ходимо по 3 дні. Встановили робочий день в зв'язку з кризою. І все, а за квартиру треба платити. А нема грошей. І скільки часу вже не видають зараз? То вже 2 місяці. Що? А що місяця по 1000 треба за квартиру? Гроші не дають. Зарплату затримують і не віддають гроші. Чи знаєте, яка причина, що не дають гроші? Міська рада перерахувала гроші, а бюджетники не дають нам, не віддають. А чому не дають? Як пояснюють? Я не знаю, що за причина. А скільки часу вам вже не дають зарплату? 2 місяці. Гроші. Як живете? Де берете гроші? Де беремо? Трошки пенсії ще дають. Чому казначейство затримує гроші, не знає і міський голова Тернополя Сергій Надал. Ми не можемо зрозуміти, в чому суть. І були неодноразові звернення до керівництва казначейства і до правоохоронних органів. Я знаю, що прокуратура вчиняла припис, яким зобов'язувало казначейство діяти в межах законодавства і здійснювати платежі, але поряд з тим платежі не відбуваються. При тому всьому ми знаємо, що у нас є кошти на рахунки міської ради є. Чому не проходять платежі, якщо ці кошти використовують за іншим призначенням? Бо якщо коштів немає, нехай вийде казначей, нехай вийде уряд, представники уряду і скажуть, що в державі грошей немає, в державі технічний дефолт, не чекайте на ці гроші. Тому що ці люди не можуть зрозуміти, де їхня зарплата. Тож, якщо казначеї області не в змозі самотужки вирішити проблему, хай звертаються до керівництва у Києві, зазначає Сергій Надал. Міський голова наголошує, якщо комунальники, які забезпечують чистоту і повноцінну роботу у місті, не вийдуть працювати, на що перетвориться Тернопіль? Тож кошти мають повернути негайно. Про це говорить і директор комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Кузьма. Каже, якщо з людьми не розрахуються, надання послуг водоканалу може бути нестабільним і неякісним. Стосується наших комунальних підприємств, наскільки я знаю, на сьогоднішній день понад 1,5 мільйона гривень не доплачується, не проводяться платежі. Тобто є кошти, але казначейство з невідомих причин не проводяться. За виконані роботи по ремонту доріг, шлях експлуатаційної дільниці, це понад 1 мільйон гривень, не проводиться за утримання доріг. Відповідно, ми стоїмо на порозі якогось катаклізму, оскільки, якщо, наприклад, завтра впаде сніг, за що будуть ці підприємства проводити відповідні роботи. Понад 40 хвилин представники міськради вели переговори із казначеями області, які пообіцяли перший транш з виплати заробітної плати 300 тисяч гривень. Протягом наступних 5 днів має бути проплачено 1 мільйон гривень. Зв'язатися з головним казначеєм України, аби він пояснив ситуацію, розповів Сергій Надал, так і не вдалося. Організаційний комітет вирішив завтра о 12-й годині знову зібратися на пікет під Держказначейством. До слова, затримку проплат відчуває і наша телерадіокомпанія.
Ні для кого не секрет, що інвалідів не особливо охоче беруть на роботу. По-перше, для людей з особливими потребами потрібно організувати спеціальне робоче місце. Але все ж таки, кажуть фахівці обласного центру зайнятості, ситуація для тих людей на Тернопільщині зміниться на краще, і інвалідам буде простіше працевлаштуватися. Валентин Нагорян з Чорткова, інвалід по зору з дитинства. Проте, каже молодий хлопець, статус людини з особливими потребами не перешкоджає йому реалізувати себе в житті. Сьогодні він успішний приватний підприємець. Скоріше, я працював на агрофірмі «Агрополіс». Ну, тоді були такі часи, що були низькі зарплати, і мене дана ситуація не влаштовувала. Я розрахувався з роботи, звернувся до центру зайнятості і підходячої роботи для мене не знайшлося, і працівники мені порекомендували зайнятися. Є така програма, що вони дають допомогу для створення свого бізнесу. Я за цим зацікавився, пройшов курси з менеджменту малого підприємництва, я побачив, що це мені посильно, і після закінчення курсів я оформився приватним підприємцем. На даний час працюю, зараз займаюся бізнесом. Наталя Баранець – молода, усміхнена дівчина. Спілкуючись з нею, не скаже, що у Наталі проблеми зі здоров'ям. Розповідає, що шукала таку роботу, де б зважали, що у неї обмежені фізичні можливості. Після декретної відпустки працює діловодом на підприємстві. Коли синочку виповнилося 3 роки, відповідно, я вже не була оформлена на роботі в територіальному центрі. І, відповідно, звернулася в центр зайнятості, тому що все ж таки бути працевлаштованою в цей час хочеться. І саме в центрі зайнятості мені розказали про таке приватне підприємство «Вега ЛТД», де потрібен працівник на роботу з обмеженими можливостями. І я таки дійсно дуже задоволена роботою тут, тому що перш за все, що мене завжди тішило, це дуже хороше ставлення до працівників і хороші такі гнучкі умови праці, коли завжди йдуть на зустріч працівнику в різних обставинах, які складаються, якщо десь кудись щось треба. І також колектив загалом дуже хороший, мене це дуже тішить. За офіційною статистикою, в Україні близько 3 мільйонів людей з обмеженими можливостями. На Тернопільщині кількість осіб з інвалідністю, які знаходять робоче місце, зростає, каже начальник відділу організації сприяння працевлаштуванню та надання послуг роботодавців обласного центру зайнятості Валентина Нікуліна. Звичайно, дуже часто роботодавці бронюють для осіб з інвалідністю робочі місця з низьким рівнем оплати праці, не завжди престижні вакансії, але все-таки кожен третій працевлаштований, і, напевно, це говорить про відповідну роботу спеціалістів, про сприяння працевлаштуванню, повернення інваліда в суспільство шляхом забезпечення його права на працю. Знайти роботу людям з особливими потребами з нового року стане ще простіше. В цьому будуть зацікавлені самі роботодавці, запевняють фахівці. Для інваліда при нарахуванні заробітної плати є зменшений відсоток єдиного соціального внеску. Якщо для всіх інших осіб 37%, то це трошки більше 8%. Ну і, звичайно, якщо вже будемо заглядати вперед, з 1 січня входить в дію новий закон про зайнятість, і відповідно до цього закону при працевлаштуванні інвалідів понад встановлену квоту роботодавцю буде компенсовуватися єдиний соціальний внесок за працевлаштування цього інваліда протягом цілого року. У День писемності 9 листопада українці, як зазвичай, писатимуть диктант національної єдності. Його транслюватиме Національна радіокомпанія України. Цьогорічний диктант проведе доцент Київського університету імені Грінченка, автор шкільних підручників з української мови та літератури Олександр Авраменко. Традиційно диктант складатиметься зі 100-120 слів. Ті, хто напише його без помилок, будуть відзначені призами, повідомляє пресова служба Національного радіо. Окрім диктанту, учасники можуть надіслати і творче завдання, наприклад, розповідь про себе. Його оцінюватимуть окремо, а перевірятимуть тільки роботи ті, які надіслані 9 і 10 листопада.
Нестандартну гуманітарну олімпіаду організував міський учнівський парламент «Наснага» спільно з Тернопільським комунальним методичним центром науково-освітніх інновацій та моніторингу. Олімпіада проводилася серед восьмикласників шкіл Тернополя з гуманітарних предметів. З обдарованими дітьми і взагалі з учнями дуже важливе значення, особливо в наш час, має мотивація. Оскільки усе менше і менше мотиваційних факторів існує. Ми проводимо олімпіаду з учнями того віку, де мотиваційна сфера відіграє особливо важливу роль, де ми ще можемо пробудити інтерес навчання і не загубити його, не перетворити на меркантильних особистостей. Саме це була головна мета нашої олімпіади – зробити життя обдарованих дітей цікавим. Дати можливість повірити навіть тим дітям, які ніколи не вірили, що вони обдаровані, в те, що вони все-таки обдаровані. На залізничному перегоні Великі Бірки Тернопіль під час прямування вантажного потяга з електровозом зі станції Жмеринка до Тернополя саморозчепилися два вагони. За попередніми висновками ревізорів з безпеки руху на залізничному транспорті, це сталося через обрив балки. За даним фактом, прокуратура проводить перевірку і встановлюється сума збитків. 5 мінометних мін часів Другої світової війни знайшли у селі Грабовець Тернопільського району. Після обстеження піротехніками вибухонебезпечні предмети вилучать і знешкодять, повідомили у територіальному управлінні МНС України в області. Загалом з початку року на Тернопільщині виявили 1175 снарядів часів минулих воєн. 5 найменувань золотих виробів загальною вартістю понад 7 тисяч гривень стали власністю шахраюк, котрим довірилася 24-річна тернополянка. Деталі у репортажі сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Відмолювання гріхів – саме такий сценарій розіграли дві пройдисвідки перед жертвою. У відділі міліції, куди звернулася молода жінка після того, як оговталася від чар, вона толком навіть не могла пригадати, що саме говорили її зловмисниці. Просто я чи не пам'ятаю, чи що, ну не знаю, просто не могла поворухнутися, чи боялася, чи як. Просто що я ніби як все розуміла, але дій ніяких я не могла вчинити. Зрештою, симптоми такої поведінки властиві усім, хто коли-небудь попадався на гачок пройдисвітів. Тому порада правоохоронцям. Я би попросив вас не дивитися їм в очі, не вірити їм, не уникати з ними зустрічі, розмов і казати, що у вас це все добре в сім'ї, що ви розберетеся самі в сім'ї. Ніякої вам допомоги не потрібно. Але якщо є якісь випадки будуть, терміново телефонуйте на чергову частину 102 працівникам міліції. Пам'ятайте, шахраї – неабиякі психологи. Вони майже безпомилково вгадують, хто здатний повірити їм. На їхній гачок потрапляють ті, хто йде нікуди не кваплячись і про щось журиться. Здебільшого це жінки. Так і трапилося з потерпілою тернополянкою. Підійшла до неї незнайома жінка, яка називалася Ольга Васильівною, що на її сім'ю накладена порча. Та наголосила на тому, що відносно чоловіка зі сторони невідомої жінки, яку звати Наталя, є заздрість. В цей самий час підійшла інша незнайома жінка, віком 30-35 років, назвалася Надією та повідомила, що є клієнткою Ольги Васильівни, що вона так само мала проблему в сім'ї, мала порчу, але Ольга Васильівна їй допомогла. Жертві запропонували позбутися усіх проблем шляхом відмолювання гріхів. Але ритуал потрібно було здійснити над речами, що притягують прокляття, тобто золотими виробами. З собою потерпіла не мала нічого, але пройдисвідки запевнили, що заради порятунку її сім'ї згодні зачекати, поки вона збігає додому і принесе цінності. Як розповідають досвідчені оперативники, здебільшого такі шахрайські схеми – справа однієї години. Не виключено, що потерпіла психологічно і емоційно потрапила у залежність від шахраїв. Аби цього не сталося, не треба під час розмови дивитися незнайомцям у вічі, не простягати руку для ворожби, а краще взагалі відійти найдалі від таких співрозмовників. Але тернополянка зробила усе з точністю до навпаки. Принесла з дому згорток з золотими прикрасами та віддала усе лиходійкам для відмолювання. Далі фінал цієї історії очевидний. Шахрайки зникли, а тернополянка звернулася до правоохоронців. Міліціонери вживають усіх заходів, аби затримати підозрюваних. Придивіться уважно до цих фотороботів, складених зі слів потерпілої. Одна з них розмовляла російською мовою, вік 30-35 років, ріст 160 см, очі сірого кольору, статура середня. Була одягнута в балонову куртку чорного кольору, коротку,
і джинсові штани синього кольору. Та інша жінка розмовляла українською мовою, вік 50-55 років, ріст 165 см, очі сіро-голубого кольору, статура більше середньої, була одягнута в балонову куртку чорного кольору до колін з капюшоном на голові. Кому що-небудь відомо про розшукуваних, телефонуйте у Тернополі за номерами телефонів 27 13 72 27 12 30 або 102 у будь-який відділ внутрішніх справ. Це був останній відеорепортаж випуску. Дякую, що були з нами. Нехай все у вас буде гаразд. На все добре.